Тепер перехрестя рівнозначних дріб. Нема ніяких знаків, світлофорів, нічого нема. Два правила. Перешкода справа і трамвай. Перше трамвай. Хто з трамваї їде перший? Для того перешкода справа той трамвай. Спочатку поїхав той трамвай, поїхав той трамвай. Потім хто їде? В того перешкода справа є? Є. От вона. В того перешкода справа є? Є. От вона. А в того перешкода справа нема. Він їде перший. В того зникла? Поїхав другий. В того зникла? Поїхав третій. Все. Тепер трохи ускладнено. Трамваю більше не ставлено. Трамваї, ми зрозуміли, вони їдуть перші. От три машини. Три машини. Одна сюди повертає, друга сюди, а третя їде отак прямо. Спочатку перешкода справа. В того перешкода справа є, от вона. В того перешкода справа є, от вона. А в того перешкоди справа нема. Але він повертає наліво. Для нього діє ото друге правило. При повороті наліво він повинен виїхати і пропустити зустрічного отого чи отого, отого чи отого. Тому він виїжджає на перехрестя і чекає, щоб того пропустити. Виїхав, в того перешкода зникла, він поза нього і поїхав перший. В того перешкода зникла, він поїхав так чи поїхав, чи так поїхав. І той закінчив проїзд перехрестя.